вітання глядачам програми «Акценти». Міністерство освіти і науки запровадило процедуру інституційного аудиту. Що це таке, як він проводитиметься та як вплине на нову українську школу? Ці та інші питання розглядатимуть протягом дводенної конференції, яка у ці дні триває у Запоріжжі. І сьогодні в «Акцентах» ми будемо шукати відповіді на ці самі запитання разом з моїми гостями. Я рада вітати Івана Юрійчука, директора департаменту акредитації та моніторингу, і Юрія Вергуна, директора департаменту інституційного аудиту. Вітаю вас, панове. Доброго вечора. Поставити запитання нашим гостям можна у прямому ефірі. Для цього працює студійний телефон. Його номер зараз з'явився на екрані. Також нам можна написати у Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу Z. Отже, перш за все, хотіла б нагадати, що сьогодні Україна відзначає День гідності і свободи. І от з приводу того, що за ці 6 років країна вже змінилась, чи ці зміни вплинули на сферу освіти? Чи якось вони вплинули на хід реформ у цій сфері? Безумовно. Ви, напевно, пам'ятаєте, що у вересні 2017 року був прийнятий закон про освіту. Значить, там багато інновацій, спрямованих на те, щоб наша освіта стала кращою. І, зокрема, там є розділ, який називається «Система забезпечення якості освіти». Власне, те, про що ми зараз будемо говорити, про внутрішню систему забезпечення якості освіти, про зовнішню, тобто інституційний аудит, це також є одним із інновацій цього закону. І, власне, ми зараз запроваджуємо в Україні ці процедури. У вас є що додати, пане Іване? Тут важливо, власне, наголосити на тому, що за ці роки досить багато відбулося змін в освіті. В сфері забезпечення якості освіти, власне, більше, ніж за всі попередні роки незалежності України. З'явився цілий розділ у законі, який присвячений цим питанням. З'явилася, власне, Державна служба якості освіти, яка утворена відповідно до цього закону. Вона утворена, звичайно, не на порожньому місці, а на базі Державної інспекції навчальних закладів, яка існувала уже тривалий час. Але, тим не менш, дуже багато процедур, дуже багато нових процесів, які відбуваються в освіті, вони відбулися саме от впродовж цих останніх років. Власне, повернемось до теми цієї конференції, з приводу якої ви зібралися у нашому місті, інституційний аудит. Я так розумію, це більше ваша тема, так? Що це таке? Давайте з'ясуємо для початку. Що це таке? Закону передбачено, що це оцінювання освітніх і управлінських процесів, це домінуюча частина. Ну і, зрозуміло, є ще інша частина – це перевірка дотримання вимог законодавства у сфері освіти. Тобто частина, яка перша для нас нова, бо раніше ми не займалися оцінюванням освітніх управлінських процесів. На мій погляд, це дуже важливо, бо ми можемо побачити проблеми і підказати закладам, як їх вирішити, щоб вони були кращими, щоб їхня діяльність була більш успішною. Стосовно перевірки дотримання вимог законодавства, у нас такий досвід був і раніше. Але ця частина також важлива, бо вона навіть в багатьох питаннях впливає на оцінювання. Тобто вона допомагає все ж таки більш-менш об'єктивно оцінити те, що відбувається в школі. І саме головне, на підставі цього будуть надані рекомендації як педагогічним працівникам, керівництву закладу освіти, так і засновнику. Бо не все залежить від керівника. Бо за якість освіти на відповідній території, відповідно до закону про освіту, відповідає засновник. На що будуть звертати увагу під час цього аудиту? Якщо говорити про оцінювання, то воно буде відбуватися за 4 напрямами. Це освітнє середовище. І, власне, тут якраз відповідальність засновника дуже суттєва. Бо він має створити умови для того, щоб дітям у школі було комфортно, безпечно. Другий напрямок – це оцінювання педагогічної діяльності педагогічних працівників, далі оцінювання здобувачів освіти і управлінські процеси. Наші журналісти побували також на освітньому форумі, про те, що встигли побачити у сюжеті далі. Із самого ранку на Славутич арені людно. Проте зібрались тут не шанувальники футболу, а педагоги з усієї країни. Об'єднала сотні освітян конференція під назвою «Модератори освітніх реформ» мають на меті вивести освітній процес на новий рівень.
Дуже така насичена очікується програма, і учасниками цієї конференції стали керівники закладів освіти, закладів загальної середньої освіти міста, адже ця проблема впровадження нових підходів до аудиту та сертифікації педагогів зараз хвилює педагогічні загали і управлінців перш за все. Освіта – це майбутнє. І коли ти зупинився там на крок, на день, на місяць, на тиждень, у сучасних реаліях це ти зупинився назавжди. І тому дуже важливо, щоб був такий діалог постійний, щоб був обмін думок, панельні дискусії, для того, щоб наші, скажімо так, освітяни, наш освітянський простір постійно розбудовувався. І сьогодні ми говоримо про важливі речі. А як це зробити? І це неможливо зробити без замотивованих освітян. Перед учасниками заходу з мотивуючими промовами виступили спеціалісти освітньої галузі. Серед спікерів – голова Державної служби якості освіти України Руслан Гурак. Зазначає, при реформуванні галузі дуже важливо прислухатись до думки кожного. Ми як державні службовці, ми час від часу маємо таку нагоду і хорошу місію бути в різних куточках України, спілкуватися з освітянами для того, щоб розуміти, як відбувається реформа, для того, щоб розуміти, як сприймається реформа, для того, щоб розуміти, які є питання, для щоб ми могли змінювати в реформуванні системи освіти. Дуже важливо мати таке хороше спілкування з освітянами Запорізького краю. Організатори зазначають, такі конференції мотивують вчителів міняти підходи та впроваджувати нові методики в навчальний процес. Наповнення цього форуму здебільшого розраховано на керівників закладів загальної середньої освіти. Заклади будь-якого формату важливі. Чим він сучасніший, тим ліпше, тому що він активізує слухачів. Дуже важлива інтерактивність на таких заходах, що ми зараз спостерігаємо. От освітяни, наскільки я знаю, вони дуже потребують різноманітних заходів. Ми бачимо це навіть по активності участі у наших заходах. Ми проводимо аналогічні форуми, конгреси, вебінари, семінари, тому дуже потрібні. Під час форуму освітяни також змогли долучитися до низки майстер-класів. Одним з найвизначніших моментів стало підписання меморандуму про співпрацю між Запорізьким департаментом освіти та Державною службою якості освіти України. Ілона Скидан, Владислав Овчаренко, телеканал Z. Повертаємось в студію акцентів. Отже, яка мета цієї конференції? Мета конференції, напевно, роз'яснити керівникам шкіл, працівникам органів управління освітою, що таке внутрішня система забезпечення якості освіти, як її розбудувати. Ну і, напевно, в кінці кінців розвінчати ті міфи щодо інституційного аудиту. Бо ми лише 4 листопада почали перший пілотний інституційний аудит в одній із сільських шкіл Броварського району Київської області. І навіть, коли ми прийшли в цей заклад, то, от ви знаєте, очікування того, що все буде по-старому, якби ми не говорили про те, що це нова філософія відносин між органами управління освітою, між Державною службою якості освіти і закладами освіти, все одно нам до кінця, напевно, не вірили. Бо інституційний аудит спрямований на те, щоб не зафіксувати порушення, а для того, щоб прийти допомогти закладу, підсказати, як бути більш успішним. І, власне, ми для себе започаткували нову культуру навіть якості проведення таких заходів в тому, що ти маєш зайти з посмішкою в заклад, для того, щоб тобі повірили. А коли ти виходиш, то посмішки має бути набагато більше. Весь колектив має розуміти, що те, що відбулося за ці дні, воно дійсно спрямоване в першу чергу на допомогу. На мій погляд, нам це вдалося, і зараз відбувається другий пілот також в Київській області. Я думаю, що за результатами цих пілотів ми зможемо вдосконалити методику, інструментарій, процедури і рухатись далі, бо інституційний аудит починається у 2020 році вже в плановому порядку. Пане Іване, я знаю, що ви відповідаєте за сертифікацію вчителів. Це як одна з частин забезпечення якості освіти. Розкажіть трохи про цей напрямок. Так, до повноважень Державної служби якості освіти належить реалізація кількох дуже важливих процедур із забезпечення якості освіти. І окрім інституційного аудиту, ми також реалізуємо сертифікацію вчителів.
В цьому році стартував трирічний пілотний проект із сертифікації вчителів. Державна служба якості освіти відповідає за проведення одного з етапів. Сертифікація вчителів, нагадаю, складається з кількох етапів. Зокрема, це експертне оцінювання професійних компетентностей вчителя безпосередньо на робочому місці. Для цього до нього приїздить експертна група. Інший етап – це незалежне тестування, яке 31 жовтня якраз відбулося. І ще один етап – це створення електронного портфоліо і самооцінювання учасника сертифікації. Державна служба якості освіти відповідає, власне, за перший етап – це експертне оцінювання професійних компетентностей учасників сертифікації. В цьому році для проходження сертифікації зареєструвалося 859 учасників. Тобто це добровільно? Це добровільна процедура, це важливо розуміти, що процедура сертифікації, і це закріплено в законі про освіту, це добровільна процедура. Вчителі можуть зареєструватися для участі у сертифікації і взяти участь. І мета сертифікації дуже благородна. На мій погляд, це, власне, пошук тих провідників змін, які будуть нести в свої колективи, будуть нести до своїх учнів, до батьків, в громаду, власне, розуміння, бачення нової української школи. Ми сподіваємося, що ми через сертифікацію таких лідерів знайдемо. І як уже ми так попередньо можу сказати, бо офіційно підсумки сертифікації будуть підведені, ну, я думаю, десь на найближчий тиждень-два. Але вже з того, що ми бачимо, попередні результати показують, що ми таких лідерів, можемо сказати, знайшли і серед учасників сертифікації, і, що дуже приємно, серед експертів, які були залучені до, власне, до експертного оцінювання діяльності вчителів. Ну, ми проаналізуємо детально результат цього першого пілотного року, але вже можна сказати, що була зроблена велика робота, і ця робота знайшла свій позитивний відгук у професійному середовищі, у освітянській спільноті. Тому можна вважати, що цей перший рік був вдалим. І зараз, в наступному році, ми можемо вже сміливо продовжувати цей пілот і розраховувати на те, що ті цілі, які законодавець ставив, коли прописував норму про сертифікацію, які, зрештою, ми для себе ставили, що вони будуть досягнуті. І ця процедура, вона справді сприятиме тому, що якість освіти буде покращуватися. Ну, якщо це процедура добровільна, то що це дає вчителям, тим, які беруть участь? Найперше, ви знаєте, я завжди кажу, що дуже важливо це матеріальне стимулювання, однозначно, тому що вчитель повинен отримувати достойну платню за свою роботу. Успішне проходження сертифікації додасть вчителеві 20% до заробітної плати. Але, на мою думку, не це, напевно, найважливіше, адже ми точно знаємо, що в нас дуже багато класних вчителів, але набагато менше вчителів, які вірять в те, що вони класні. І сертифікація має допомогти їм побачити себе, оцінити себе, побачити себе збоку і зрозуміти, що вони хороші. Зрозуміти, що вони мають хороший багаж знань, вмінь, навичок. І найважливіше, вони можуть ними ділитися. І вони достойні того, щоб їхній досвід був впроваджений в межах громади, району, області і навіть країни. І такі вчителі є. Таких вчителів ми знайшли за результатами сертифікації. І мені здається, що це найважливіше досягнення сертифікації. І вчителі, власне, і для них це мотивація брати участь у таких процедурах. Щось хотіла додати, власне, так? Те, що... Значить, ці вчителі, які пройшли успішну сертифікацію, вони будуть в майбутньому освітніми експертами, які будуть залучатися до інституційного аудиту. І вони своїм колегам, таким же вчителям, будуть, уже враховуючись свій досвід, підказувати, як стати більш успішними. На мій погляд, це також дуже важливо. От, до речі, щодо експертних груп, які будуть проводити аудит і брати участь в сертифікації вчителів, хто ці люди, хто ці експерти, як їх будуть відбирати? Порядком інституційного аудиту визначено, що це мають бути вчителі, які мають вищу категорію. Це заступники директорів шкіл, це директори шкіл, це можуть бути працівники методичної служби. Тобто це коло освітян, які мають досвід для того, щоб прийти у заклад
оцінити освітні і управлінські процеси. І саме головне – надати ті рекомендації, які будуть дійсно дієвими і потрібними. Для того, щоб це зробити, зрозуміло, треба мати той досвід, без якого вони це зробити просто не зможуть. Тут важливо ще додати, що у ході сертифікації в аудиті там трохи інші вимоги до експертів, а вимоги до експертів, які брали участь у сертифікації, були такими, що у цьому процесі не могли брати участі державні службовці. Так. З якою метою таку норму законодавець прописав? Це було зроблено з метою, щоб у якості експертів залучалися, власне, такі самі вчителі, які йдуть на сертифікацію. Тобто, щоб сертифікація була не перевіркою вмінь, знань вчителя, а щоб це було, скоріше, обмін досвідом. І тому у якості експертів були залучені педагогічні працівники. В який спосіб їх відбирали? Бо завжди постає проблема, а хто ж перший має бути експертом? Угу. На наступний рік ми сподіваємося, що частина тих вчителів, які пройдуть сертифікацію в цьому році, зголосяться бути експертами. На перший же ж рік ми пішли таким шляхом. Ми відбирали в якості експертів тих вчителів, які вже мають авторитет у професійній спільноті і які вже пройшли певні навчання у зв'язку з впровадженням реформи нової української школи. Це вчителі, які пройшли навчання як тренери нової української школи, як супервізори. Тобто це вже ті, хто певний авторитет мають в освітянській спільноті і до кого є довіра. На цьому початковому етапі це було, мабуть, одним з основних завдань – завоювати довіру, показати, що ця процедура прозора і зрозуміла для людей, для тих, хто бере участь у сертифікації. І я сподіваюся, що нам вдалося цього досягти. Освітній форум відвідали представники Державної служби якості освіти. У них журналісти Акцентів запитали, що ж, власне, таке якісна освіта та від чого вона залежить. Наталія Олійник, начальниця управління служби у Дніпропетровській області, розповіла про це у коментарі. Дивимось. Якісна освіта – це комфортний, конкурентноспроможний випускник уже не тільки на всеукраїнському ринку праці, а й на міжнародному. Починаючи від освітнього комфортного середовища, доступності, прозорості і закінчуючи грамотними, виваженими управлінськими рішеннями. Ми повинні працювати як педагоги, як батьки, як засновники, як влада для того, щоб наші діти отримали найкращу освіту. Державна служба якості освіти постійно, кожного тижня проводить різні заходи, починаючи від навчань, фідбеків і семінарів. І на цих семінарах готуються спеціальні люди, експерти, які прийдуть у заклад освіти і проведуть інституційний аудит. Ми маємо змогу, знову-таки, завдячуючи Державній службі якості освіти, порівняти і перейняти досвід міжнародних країн. І ми працюємо з Чехією, де шкільна інспекція уже як контролюючий орган теж відійшла. І ми маємо змогу подивитися і порівняти. Повертаємось в студію Акцентів. Отже, на вашу думку, що таке якісна освіта? Як ви її для себе бачите? Ну, тут таке цікаве запитання. В законі є визначення, і що таке якість освіти, і що таке якість освітнього процесу. Водночас ми були також у тій робочій групі, яка працювала над проєктом закону про освіту, і ми пригадуємо, я, зокрема, пригадую, як, наприклад, представники Національної академії педагогічних наук давали там до 300 визначень поняття якості. Тобто це таке питання досить глобальне. В законі якість освіти, так, поняття якості визначається як відповідність певному досягнутих результатів якомусь стандарту. От, оскільки Державна служба якості, ми державні службовці, то ми повинні діяти в спосіб, передбачений законодавством. Отже, ми теж десь відштовхуємося від цього поняття, але тут важливо наголосити, що, скажімо, у ході інституційного аудиту, так, ми оцінюємо якість освітнього процесу. Діяльність. Так, якість діяльності, управлінської і освітньої діяльності. Власне, це забезпечить якість освіти тих випускників школи,
які, напевно, ці знання, уміння, навички, компетенції допоможуть їм бути успішними. Напевно, щасливими людьми допоможуть. Угу. Раніше також ж перевіряли якість надання освіти, це була як атестація, так? Так. Зараз це просто назвали іншим словом, чи це кардинально змінило суть? Це кардинально змінилося все. Угу. Ну, по-перше, раніше державну атестацію закладів освіти здійснювали місцеві органи управління освітою. Відділи районні, міські управління. Але чи могли вони об'єктивно оцінити те, що самі не дали школі? Наприклад, навчальну, матеріально-технічну базу. Ну, не забезпечили вони. І практично це перетворювалося у формальний процес. Те ж саме з навчальним методичним забезпеченням. Раніше і кадри комплектувалися також через відділи управління освіти. І зрозуміло, що набагато речей, які лежали на поверхні, вони закривали очі. Це перше. Друге. Якщо порівняти ту кількість паперів, яку раніше писали під час державної атестації, то це речі, які взагалі порівняти неможливо. Величезні такі томи атестаційних справ, де займала велика частка самоаналізу. В кінці кінців мало хто їх і там читав. Тих, хто приймав рішення щодо того, визнати заклад атестованим чи неатестованим. Зараз кількість паперів, які заповнює керівник школи, зведена практично до мінімуму. До проведення інституційного аудиту ми надсилаємо керівнику школи лише невеликий аркуш, опитувальний аркуш, в якому є певні статистичні дані, щоб ми потім в динаміці за декілька років. Ну і саме головне, там є самооцінювання закладу, керівника закладу, того, що відбувається за чотирма сферами, про які я говорив трошки раніше. І в кінці, коли ми завершуємо свою роботу, через 3 дні після того, як експертна група завершила свою роботу у закладі освіти, керівник закладу надсилає Державній службі якості освіти України аркуш оцінювання роботи експертної групи. Чи не було порушень вимог законодавства, процедури проведення, чи робили вони роботу свою якісно, чи об'єктивно вони здійснювали свою діяльність щодо оцінювання. Тобто, на мій погляд, це дуже важливо. При тому, що в перспективі інституційні аудити будуть проводити територіальні наші органи. Але цей аркуш оцінювання буде надсилатися в центральний офіс для того, щоб ми тримали руку на пульсі. І там ще є в нас невеличка така частинка, де керівник закладу зможе надати свої побажання щодо удосконалення процедури для того, щоб ми, звичайно, могли постійно щось удосконалювати. І, на мій погляд, іще дуже важлива частина, кардинальна відмінність, те, що державна атестація навчальних закладів проводилася за 9 абстрактними напрямками. Не було розроблено ніякого інструментарію. Тобто, а там, де чогось немає, там з'являється суб'єктивний підхід, суб'єктивне бачення, і зрозуміло, це не давало ніякого об'єктивізму для того, щоб щось оцінити. У нас розроблено чіткі процедури. Є різні форми, наприклад, форма спостереження, форма вивчення документації, є анкети. Під час атестації ніхто не проводив анкетування серед учнів, батьків, педагогічних працівників. Ми вважаємо, що це обов'язкова частина інституційного аудиту і, звичайно, звертаємо особливу увагу на це. При тому, що якщо в Літківській школі ми спробували це зробити на друкованих носіях, бо все ж таки там мала школа, і ми повинні думати, що не скрізь у нас будуть можливості для того, щоб використати сучасні гаджети, інтернет, для того, щоб пройти анкетування. То уже в Князівській школі ми спробували зробити це в режимі онлайн. Школа має гарні умови, бо там є Wi-Fi доступний, ну і відповідне оснащення є учнів. Це спростило процедуру і зробило її більш такою ефективною. Тобто відмінність дуже велика. А саме головне – той результат. Якщо раніше це була більша формальність, то зараз фактично ми запроваджуємо в Україні зовнішнє незалежне оцінювання,
якості освітньої діяльності. На мій погляд, це дуже важливо. Бо ті рекомендації, які нададуть наші фахові, я підкреслю фахові, нададуть засновнику, керівнику закладу, вони можуть дійсно використати для того, щоб забезпечити і постійне, і послідовне поліпшення освітньої діяльності школи. Щодо сертифікації вчителів, хотіла додати я по цій темі? Я би хотів так. Я би міг ще буквально кілька слів додати і сказати, що атестація закладу освіти в тому вигляді, в якому вона існувала, це був захід, основний захід державного контролю. Тобто, в чому суть контролю? Перевірка дотримання вимог законодавства. Безперечно, це дуже важливо. І пошук порушень. І пошук порушень. Безперечно, дотримання законодавства – це дуже важливо. І це, можна сказати, необхідна умова для надання якісних освітніх послуг і для забезпечення якісного функціонування закладу освіти. Але далеко недостатня умова. Натомість, ті процедури, які закладені, які передбачені законодавством, зараз уже в новому законі про освіту, вони передбачають, що ці процедури мають бути спрямовані на розвиток закладу освіти. Тому, перш ніж проводити інституційний аудит, Державна служба якості освіти, до повноважень якої належить і надання рекомендацій щодо створення і функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти в закладі освіти, команда Державної служби якості освіти під керівництвом Юрія Валерійовича розробили такий, можна сказати, алгоритм розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти, який назвали АБЕТКА для директора, вже Юрій Валерійович говорив. І це такий дуже класний інструмент. Я думаю, Юрій Валерійович може детальніше про нього ще зараз сказати. Дякую. Але це був спільний продукт. Ми дійсно близько 2 років працювали над тим, щоб підготувати рекомендації. Бо перевіряти дуже просто. Але перед тим, як перевірити щось, потрібно дати керівникам школи алгоритм щодо розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Я хочу звернути увагу, що АБЕТКА для керівника школи, вона побудована на тих же критеріях, на тих же індикаторах, на тих же інструментах, за яким проводиться інституційний аудит. Інституційний аудит проводиться раз на 10 років у школі. А внутрішня система забезпечення якості освіти, щорічне самооцінювання, щорічне, воно якраз і є отим, і має стати отим важливим, який дійсно буде потужним імпульсом, щоб школа розвивалася, щоб вона не стояла на місці, щоб вона була кращою. Більше того, якщо ми говоримо про щорічне самооцінювання, то воно стає частиною звіту щорічного директора, який розміщується на сайті закладу. І він стає досяжним і доступним для батьків, для фактично для споживачів послуг освітніх. І вони фактично стають тими учасниками, зацікавленими, які дійсно зможуть контролювати школу для того, щоб вона дійсно рухалася в сторону вдосконалення. Перш ніж ми продовжимо обговорювати нашу тему, я пропоную послухати коментар освітнього омбудсмена Сергія Горбачова. Він розповів акцентам, з якими викликами стикаються учасники сучасного освітнього процесу. Увага на екран. Вони досить, більш-менш, чітко вкладаються у кілька напрямів проблем. Це проблеми об'єктивного оцінювання дітей, стилю спілкування вчителя з дітьми, стилю управління, вміння слухати одне одного. Причому це стосується як і батьків, так і шкіл, вчителів і керівників закладів освіти. Величезна проблема побори в освіті, коли починають вимагати гроші від батьків, нібито добровільно, а насправді примусово, бо починається тиск на дітей. Велика проблема – це зміст освіти, але це вже більш рівень не школи, а рівень, скажімо так, державної політики і визначення змісту освіти. Так що тут проблем вистачає, але мене це не лякає і будь-кого це не лякає, бо якщо нема проблем, це означає, що все, ми вмерли. Якщо ми живемо, то проблеми будуть обов'язково, розвиток – це проблеми. І я, наприклад, вже давно сприймаю будь-яку проблему в освіті не як негатив, а як можливість для розвитку. Вирішуючи проблеми, ми тим самим розвиваємо освіту. Тривають акценти. Отже, говорили про батьків, дітей і їх вплив. Чи можуть батьки і учні впливати на аудит? Якось, можливо, ініціювати або бути учасниками? Якщо говорити про вимоги законодавства, то інституційний аудит позаплановому порядку може відбуватися за зверненням керівника закладу,
він може сам до нас звернутися або до нашого територіального органу. Він може відбуватися за зверненням засновника. Він може відбуватися за зверненням піклувальної ради і педагогічної ради. От, власне, це вичерпний перелік суб'єктів, які мають право ініціювати інституційний аудит. Але щодо батьків. Зрозуміло, якщо батьки чимось не задоволені в закладі, вони можуть звернутися до засновника, і засновник, власне, і це звернення і буде до нас направляти для того, щоб ця процедура відбулася. А якщо батьки не задоволені роботою вчителів, чи можна якось звернутися, аби ініціювати перевірку їхню, бо сертифікація добровільна, я так розумію, її не можна ініціювати, так? Прекрасне питання. Справді тим, що до повноважень Державної служби якості освіти України залишились, в повноваження залишилися ті питання, які раніше ми здійснювали як Державна інспекція навчальних закладів України. І, власне, проведення заходів державного нагляду контролю, в даному випадку позапланових, ми за собою залишили, і підставою для проведення позапланового заходу державного нагляду контролю, тобто, іншим словами, перевірки школи, у нас якраз підставою є звернення батьків. Або, наприклад, педагогічний працівник, тобто, іншим словом, учасники освітнього процесу щодо порушень їхніх прав у закладі освіти. Але у даному випадку, під час перевірки будуть з'ясовуватися лише питання, зазначені у зверненні. Там ми використовуємо уніфікований акт, всі ці речі фіксуються. І в першу чергу ми дивимося на інтерес дитини, на права дитини чи дотримання вони. Це, напевно, для нас головне. Як будуть фіксувати порушення і який термін, як має ця школа опрацювати ці порушення, щоб їх усунути? Порушення... Якщо вони будуть зафіксовані під час аудиту, приміром. За результатами, як заходи державного нагляду контролю, тобто позапланової перевірки, так і аудиту, якщо були встановлені порушення вимог законодавства і вони зафіксовані в акті, у п'ятиденний термін складається розпорядження. І в тому розпорядженні вказуються терміни. Цей термін може бути не більше року для того, щоб ці порушення були усунуті. Це розпорядження надсилається керівнику закладу, і зрозуміло, що він звітує про їх усунення. І ми маємо право подивитися, чи дійсно це відбулося, чи дійсно зроблено те, що мав зробити керівник закладу. Якщо це не відбулося? Якщо не відбулося, то наступають інші процедури. Якщо говорити про інституційний аудит, ми можемо у разі встановлення низького рівня освітньої діяльності встановити термін для усунення не більше року. А потім прийти подивитися, чи дійсно ці порушення усунуті. Якщо вони не усунуті, а може ще щось і погіршилося, то ми маємо право звернутися до засновника щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності керівника закладу аж до його звільнення. А чи можна якось оскаржити результати цієї перевірки, можна, якщо не згодно керівництво закладу? Звичайно. Справа тим, що я говорив уже про анкету оцінювання, яку керівник надсилає щодо оцінки діяльності експертної групи у закладі. Більше того, у уніфікованому акті є також частина, яка присвячена даній оцінці. Там можна поставити 10 балів, тобто 10 балів, як оцінку тому чи іншому освітньому експерту або члену комісії, бо уніфікований акт у нас поширюється і на позапланові заходи державного нагляду контролю. Тобто таким чином, якщо зрозуміло, щось було навіть не так, керівник закладу має право звертатися до того органу, який здійснював контрольний захід. Тобто надіслати свої заперечення і зрозуміло, що керівництво даного органу має їх розглянути. Дякую вам, панове. І, звичайно, ще додатку, що в разі, якщо і на цьому етапі заявник буде незадоволений, в даному випадку там керівник закладу освіти, де проводився захід державного нагляду контролю, або позаплановий чи плановий аудит, то він може звернутися до суду. Тобто тут його права не обмежуються ніяким чином. Дякую вам за цікаву розмову, за важливу розмову, скажімо так. Успіхів вам і до побачення. Спасибо. Найкращого. Це були акценти, і мені також час прощатися з глядачами. Втім, не перемикайте канал, за кілька хвилин розпочнеться черговий випуск новин, а о 18:30 програма «Черговий по місту». Сьогодні компанію ведучому Юрію Юрченку складатиме заступник міського голови Володимир Волобуєв. Не пропустіть можливість поставити своє питання у прямому ефірі. А я кажу вам до побачення завтра. Хай щастить!